Україні! Дорогі наші глядачі і глядачки, сьогодні знову ми з вами з Вінниці, з Харкова. Лариса взагалі, по-моєму, з далеких земель під Вінницею до нас приєднується. І ми всі разом будемо говорити, хто ж приходить в Україну 1 січня. Дід Мороз, Санта-Клаус чи Степан Бандера. І я скажу так, що всупереч тому, що нас намагаються зараз переконати, ніби Новий рік це було завжди таке совєтське свято, всю дорогу від 17-го року і до наших днів воно тяглося, я скажу так, не завжди, не завжди. Коли дивитися радянські фільми, то ніби вони святкують там Новий рік, там вітають, за родину, за Сталіна, куранти б'ють. Але треба згадати, що більша частина Радянського Союзу не була підключена ні до телевізора, ні до радіо. А в таких точках, як село Лисогірка, час від часу не було взагалі електрики роками. І вона десь в середині 60-х тільки з'явилася, ця електрика. Тобто вона там пару років 50-х промайнула і знову зникла. Тому при свічці не сильно ти там куранти послухаєш по радіо чи ще щось таке зробиш. І моя мама розповідала таку історію, що десь на початку 50-х її послала, її мама, тобто моя бабуня, послала продавати сушені сливки. Наголошую, сушені, бо народ мене часом питає, чому 1 січня, а це було 1 січня, дитину посилають продавати сливки. Де сливки взялись? Це сушені. Це був такий додатковий заробіток для селянок. Вони сушили щось там, в печі сушили, а взимку ходили в Хмільник на базар, там містяни були, от, і вони пропонували ці сливки. І мама каже, я прийшла до того базару, ну, Хмільника, це, може, кілометрів 10, до Лисогірки 1 січня пішла дитина, майже 12 місяців такі. Постояла там, звичайно, ніхто про ті сливки її навіть не запитав, але чому вона запам'ятала цей епізод? Бо вона випадково почула, як дві жінки по міському вдягненні вітали одна одну з Новим роком. І це її здивувало, тому що в селі ніхто нічого не святкував з 31 грудня на 1 січня. Ці свята починалися Різдво, після Різдва там йшли маланки Василі, потім Водохреща, там заборонялося, ще щось таке. Але 1 січня ніякий Новий рік тоді в 50-х в Лисогірці не наступав. І вона каже, і ці дві жінки, вони десь ніби російською мовою, одна одну вітають з праздником, ще щось. А українська дівчинка сидить, стоїть і думає, що за люди? Що вони святкують 1 січня? Тому навіть в такому одностайному СССР, звісно, до появи телевізора, який всіх об'єднав, були дуже різні способи проводити 1 січня. Хтось його проводив в Кремлівському дворці з'їздах, хтось його святкував вдома, хтось у схроні, бо останні схрони були ще дуже довго, а хтось в селянській хаті, абсолютно не святкуючи і ніяк не реагуючи. І про це сьогодні ми будемо говорити з акцентом на тих, хто у схроні. І я передаю слово Віктору, який розкаже, як у нього, в його дитинство і так далі святкувався Новий рік, і що він з цього приводу думає? Ну, що я можу сказати? Я вже, хоча вік маю, але дитя телевізійної епохи в місті Харкові. Так, трішечки, може, коли мені було там 3-4 роки, ще не було телевізора, але десь 4-5 вже був. Коротше, телевізор – це наше все. Тому що Новий рік приходив в кожну совєтську сім'ю з поздравленням дорогого і любимого генерального секретаря ЦК КПСС. Після того був бій курантів, і все, офіційно Новий рік вступав в свої законні права. Але я вважаю, що це саме рідне совку свято. Давайте почнемо спочатку. Перше – підготовка. Підготовка до Нового року
Це, знаєте, як у Павки Корчагіна узкоколейку ділять в лютий мороз. До Нового року готувалися півроку. Чому? Дуже просто. Тому що на Новий рік треба було, ну, щоб стіл був шикарний. А для цього треба було купити м'ясо, курку-гуску, качку, кав'яру. Ну і потім же ж ви розумієте, Новий рік – це ж не так просто. Треба було запастись, ну хоча б одною пляшкою шампанського. А водка должна бути не столичная, а особая, посольская, старка. А їх не так було легко і купити. Тобто запасалися, ну, як на ударних стройках комунізму. Ну і воно ж лежало, воно муляло очі, людям хотілося це з'їсти, но не можна. Потім все починалося зранку 31 грудня. Господиня вставала. А, ну як это, п'ятилетку в 4 года на трьох станках за одну зарплату. І от так вона, перепрошую, мудохалась аж до 23 години, тому що це був заліковий час. О 23 годині стол должен ломитися, водка должна бути остытая, шампанське стояти в кутку і чекати 23 години 59 хвилини, щоб з курантами це все пройшло. І от знесили на пані, сідає навпроти своєї родини. Да, і ще там треба було що зробити за оцю годину. Вимити дітям носи, випрацювати чоловікові сорочку, штани, труси і шкарпетки. Бо всі ж мали зустрічати Новий год в новому чистому світлі. Ну і от десь о 23.45 починалися проводи. Проводи проважалися якраз то столичною, московською, ну дешевкою. Ну, все погане, геть, і водку теж погану геть. Потім, значить, ударне поздравлення товариша Леоніда Ілліча, кремлівські куранти, шампанське, і починалося свято. Святом був новогодній голубой огоньок. І от тут наступав повний релакс. Люди, ну, вони забували, що вони там чоловіки, жінки, там професори, директори, швачки, прачки і так далі. Вони ставали на оцей голубой огоньок. Він був банальний. Це була Зикіна і Гагарін. Ну, нічого цікавого, от чесне слово. Но це було свято. І от люди на певний час ставали дітьми. Це, він, по-моєму, тривав чи півтори години, чи дві години. За ці дві години встигали випити три рюмашки. І от після третьої, з закінченням цього голубого огонька, от этот весь совєтський народ, який тільки що був дітьми такими безпосередніми, вони співали, вони веселились, все було хорошо, вони знову ставали професорами і директорами, швачками і прачками. І як в тому старому анекдоті про совєтську армію, може хто знає, я тільки кінець розкажу, ну где ж вони водку-то нашли, ешелон-то нигде не останавливался. Ну, це як політрук з командиром, значить, іде там мобілізація, евакуація, і командир політрука, ну, піди, прошу, офіцери. Та прабаб. А, ну, хорошо. Опять, прабаб, хорошо. Тут приходить, ледь не плач. Они о службі говорять. Ну, і потім, значить, командир на це реагує. І от, значить, конец празднику, все, счет прийшов, всі починають розмовляти знову про роботу. І так, години до 4-ї, до 5-ї, тобто до остатку. Потім розходяться,
лягають спати десь о 14-16-17 годині, прокидаються, все доїдають, щоб ну, не пропадати же добро. І знову настройка комунізму. Все. От це весь, от це просто стислий виклад того, що я бачив. Ну, так, з 4 до 14 років. Після 14 років, слава Богу, мені батьки дозволили в цьому не брати участь. І я вже не пам'ятаю, що було далі. Но коли батьки мої були молодші, вони ще в сніжки грались, там на санчатах катались. Ну, це було весело. Весело, от я чому кажу, що як діди. Ну, от після третєї опять на роботу. Тому совок і Новий рік – це близнеці-братья. Цей сценарій, який я розказав, це просто історія Совєтського Союзу. Вітічка, буквально маленька ремарка. За 5 хвилин Нового року, до Нового року, тихо, телевізор, бо має виступити черговий генеральний секретар, довгий рік безмінний, потім куранти, і по сьогодні люди кажуть, ну як же ж без курантів, як же ж без того, щоб вам не сказали напутственне слово, чи дядько з дохлим песиком і онуком, який був самий неформальний в цьому виступу на весь мій пам'яті незалежності, має сказати, має бути совєтське шампанське, з якого переляку воно совєць, шампанське, совєтське, то понятно. І оцей має бути і ще абсолютно совєтська традиція. Я її дізналась, коли записувала фольклор. Це треба, поки б'ють куранти, а до того написати на папірці желання, от, поки б'ють куранти, їх спалити, ото кинути той попіл в фужер з шампанським і оту всю гедоту випити. Уявляєте, оця настройка в Новий рік совєтського чоловіка, ну, який був достатньо містичним і достатньо безбожним. Оця от разом оцей от мікс, воно було невід'ємною частиною зустрічання Нового року. Я перепрошую, це була ремарка. Ні, ремарка просто прекрасна. Просто в мене свого досвіду такого не було. От з цими записочками, спаленням і випиванням такого не було. От не пам'ятаю. Ну, я його записала, коли вже була в студентстві. Ми записували фольклор в старовірських селах. Але ж люди розказували про традиції різного часу, які виникали. І хтось розказав, хтось приїхав там з міста, якісь родичі, я їх вже не пам'ятаю, і вони розказали, якось ми зачепили Новий рік, і вони от сказали саме цю традицію. А потім я чула в багатьох людей, бо мені стало цікаво, наскільки воно розповсюджене, і от я чула кілька разів цей повтор, і мені настільки то сподобалось, ніяке шампанське, яке було з попілом від ніякого паперу, в якому горіли всі бажання, які ти писав, розумієте, під дзвон куранта. Ось зацініть це. Я думаю, що це такий дуже крутий дисидент придумав ото і розповсюдив. Тоді не було Фейсбука. Як хтось слухає і зараз впав в обморок, що Фейсбука в Совку не було, і Ютуба не було, ну, взагалі інтернету не було. От, і на Новий рік, і хто хотів дуже когось привітати, уявляєте, треба було йти на поштамп, і де тебе ненавиділи, бо поштампські тьоті теж хотіли празднувати, а ти долбайоб, дзвонив Владивосток, який вже набухався, в них кінчився Новий рік, в Петропавловській Камчатці з роду віку в Совке була полночь, а ти дзвонив Владивосток, де люди були п'яні вже, так, добре п'яні був, це ж раніше було. І ти казав, з Новим годом! А ця тьотя та сидить і думає, сука, коли ви вже напразнуєтесь, дайте мені щось випити. А всі ж хотіли якраз в час ЧЕ привітати. Ну, такі просунуті, які хотіли нетворкінгу з родичами, там, з друзями, кричати з Новим годом. А ще були хлопушки, з девайсів оцих, що озвучували Новий рік, були хлопушки,
були бенгальські вогні, був серпантин і було дереколом зроблені з кольорового паперу конфеті. Їх треба було кидати на стіл і потім олів'є і холодець їсти з табуку ж з цим папером. Можливо, оцей дурний бюрократизм, ми нажарилися паперу горілого і такого, то це в нас десь воно... Так, у вас, звісно, було незабутнє дитинство. Я прямо аж шкодую, що я виросла в дисидентському середовищі, де всього цього, слава тобі, Господи, не було. Але тут Оксана хоче щось розказати. Так, абсолютно. А потім, якщо можна, ні, а потім... Ларіса, зараз Оксана. Ну, добре, що ми всі навчилися в школі якихось таких совєтських традицій і... ну, зараз ми їх згадуємо, але я хочу сказати, що в принципі я ходила сьогодні і думала, перехід Землі навколо своєї орбіти – це така штука, яку можна і посвяткувати. Тому що сонце стає більше, ночі стає менше, в принципі це хороше щось таке. Природа, змінюються цикли, Земля рухається, ми розвиваємося. Ну, в СССР його притягли невідомо до чого, аби тільки не Різдво. Але я хочу нагадати, що так, Наталка мені пише, що це не 1 січня, ну я ж такий чистий гуманітарій, хочу нагадати, що 1 січня ще день народження Степана Бандери. І часто моя стрічка у Фейсбуці, вона 1 січня, вітає там усіх, вітаємо день народження провідника. Мені здається, це хороший момент, щоб згадати, а що було в совку з бандерівцями, яка була ситуація з бандерівцями, щоб ми ну, не перетворювали це тільки в спогади про ці совкові ідіотизми, а згадали тих, хто, власне, допоміг Україні відбутися. Бо якби люди затято, без всякої надії на перемогу, не билися зі зброєю в руках, то ні українська мова, ні українська культура в 50-ті, 60-ті і до розвалу 70-х вона не дотягла. От кожна українська школа і кожна книжка, вона була виборена тими людьми, які сиділи у цих схоронах, в жахливих умовах, я не уявляю просто, як це можна було в цьому бути довго, яку треба було мати силу. Я маю тут у себе Марію Савчин, це вже сучасне видання, це жінка, яка була в УПА, якій вдалося звідти вирватися, тисячі доріг, яка написала спогади, і я коли читаю оці всі схроневі будні, буденність, коли вони приходять, залазять в той схрон, який десь там під хатою сільською, там передягаються, намагаються якось тримати себе, мають там вишиті сорочки, і тут вже приходить цей КГБ, НКВД, як його з обшуком, і вона питає, скажімо так, що чоловіка, вона питає, що я сама застрелюсь, чи ти мене застрелиш? Ну, тобто вони вже в такій ситуації, що вони розуміють, що... І це вони вирішують. Ну, і тут кажуть, а в цей момент, ну, телевізора тоді ще не особо, але вже появився, а в цей момент, скажімо, десь в совку празнують куранти, Новий год настає, з Новим годом, з новим щастям. І це в мене якийсь певний дисонанс, і я дякую цим людям за те, що вони були в цих схронах, за те, що вони поклали в своєму житті дуже багато. Щастя виховувати дітей, щастя мати родину. Бо, знаєте, сімейне щастя, коли ти питаєш чоловіка, хто я сама застрелюсь, чи ти мене, це така дуже, дуже примарна штука. Щастя самореалізації в чомусь, вони це все віддали за те, щоб оце зло нелюдське СССР, щоб воно згинуло і щоб була Україна. Але в СССР, звичайно, це були абсолютно негативні персонажі. Абсолютно. Це були якісь такі, знаєте, нелюди, які вбивали, які катували, які мучили, які десь там по тих Карпатах поробили схрони. Ну, ігнорувати їх не можна було, не можна було, тому що це була така сила, яку не можна просто забути. Бо були ж мільйони людей, яких це стосувалося. Їх ігнорувати було не можна. Але пропаганда робила так, щоб з тих людей зробити щось таке нелюдське і протиставляти їх хорошим, добрим комуністам. І, на
на жаль, вони з цим абсолютно справились, з тими хорошими, добрими комуністами, тому що виросло певне покоління, яке, навіть якщо були родини, були дотичні до українського визвольного руху, вони ну, негативно сприймали бандерівців. Я з дозволу свого колеги Михайла Бардина, я вчора з ним розмовляла і кажу: Михайле, ну ти зі Львова, ти з такої родини проукраїнської. Скажи мені, будь ласка, що ти знав в дитинстві про бандерівців? А він каже: те, що і всі. Я кажу: як те, що і всі? Тобі ж мали розповідати про це? Він каже: ні, ти знаєш, мені не розповідали, моя родина була вислана в Сибір. Вони повернулися, батько з великим трудом ну, влаштувався в совкову цю систему, і він намагався поводити себе дуже обережно, щоб його ну, в певний момент не нагадали йому, звідки він і що він робив в Сибіру. І тому вони не розповідали нічого дітям. Мати, яка бачила в дитинстві в селі, як вішали, страчували в лапках цих бандерівців, вона теж про це синові розказала вже через багато років. Теж нічого не розповідала. Тому що це було, що поговори, дитина десь там розкаже. Тобто так можна відсвяткувати Різдво, можна і колядку заспівати, але дитина, якщо десь щось розкаже, то це можуть бути великі проблеми для батьків. І вони розповідали. Я кажу: ну і що ти знав про бандерівців? Ти знав, що твоя родина до бандерівців? Він каже: Оксана, мої родичі були в Мельниківцях. І тут я зрозуміла, ну, що це взагалі було так, якби. Тому що в Мельниківцях були мої родичі, а про бандерівців. Я кажу: а фільм «Високий перевал» ти дивився? Він каже: дивився фільм «Високий перевал». Я кажу: і як ти його сприймав? Він каже: як усі, як піонер, сприймав високий ну, цей перевал, що це фільм такий про бандерівців. Але чому я згадала цей фільм? Тому що я мала нездоровий, можна сказати, інтерес до цієї теми, і я шукала це всюди. От ви бачите якраз уривок цього фільму, тут якраз показано, як жінку, комуністку, її спіймали бандерівці, і вони її ведуть до схорону. І там якраз показано ці схорони, от вони її зараз в цей схорон, бачите, відкривають, і її зараз в цей схорон опустять. І дуже промовистий підпис дуже. Трунко! Так. Слава Україні! Героям слава! Стріляй цьому! Крок вперед! Лево, руч! Якість ну, поганенька, звісно, але для СССР це було нормально. Віддавав присягу зверхникам проводу. Перед тобою більшовичка, совітка. Виконуй присягу. Ну, така карикатурна трохи сцена, бо сокирою в скроні когось вбивати, це трохи якось так, ну... Я не знаю навіть практично, технічно, як це може бути. Вже не за горами той день, коли в священному полум'ї нашої віри загинуть всі більшовики і совіти. Нехай 40 мільйонів українців залишаться тільки 10, але то будуть істинні лицарі ідеї, найкращі сини нашої раси. Ти присягав, що за побіду великого чину підеш на все. Зважишся на найстрашніший вчинок. Убиватимеш не тільки москаля, поляка, жида, а навіть батька і матір, якщо вони зрадять великі ідеї. Лексика прекрасна, звісно. Ой! Ой, Господи Боже мій! Синку! Ну і в момент цей воно зупиняється, і зараз буде дуже важлива промова одного з провідників, яка говорить про це, що це український рух саме. Тут з'являється така людина. Поки що ми даруємо вам життя. Ми знищуємо комуністів, це правда. Але беззастережно лише чужинців. Комуністів українців за походженням ми спочатку умовляємо. Пропонуємо виправдати помилку. Але вже коли то немає впливу, тоді, звичайно, страчуємо. Ви повинні бути з нами.
своєю родиною. Ви гадаєте, напевне, що ми лише зграйка недобитків? Це неправда. Ми велика сила. І до того ж ми маємо значну підтримку за кордоном. Знаєте, я коли передивляла цей фільм «Високий перевал», щоб вибрати цитати якісь, я знайшла там спочатку, коли такий дуже літній дідуньо і, значить, ці бандерівці, які там показані абсолютно як маргінальні якісь бандити, вони навіть цього бандерівця, вони, значить, цього показали з якимось каліцтвом, що в нього щось там з оком якийсь. Ну, тобто це зовсім таке щось маргінальне, і це дуже показово для СССР, що використали інвалідність людини, вони використали для негативного персонажу. І там вони до цього дідуся пристають, а він каже: подивіться, яка держава, що ви можете супроти цієї держави? Ви ж черви, ви нічого не зможете. І я думаю, боже мій, це справді, яка держава? Одна шоста частина земної кулі, і ці люди піднялися проти неї. І я зараз кажу, уявіть собі, які це люди, і вони, ну, українці, вони цієї землі породжені, і вони ще їхні, ще дехто з них ще, ну, біля нас, я ще застала цих людей, тому 1 січня – це якраз хороший час, щоб їх вшанувати і про них згадати. Прошу, Наталко, ти теж схожа на мого колегу, тобто ти з родини, де були? Я з родини, по-перше, бандерівця, по-друге, мені про це говорили, але зараз я хочу Гані дати репліку. Ганя щось хоче сказати, будь ласка. Так, хотіла сказати, по-перше, щодо фільму, там прозвучала така фраза, що найкраще залишиться з нашої раси. Типу, сам термін вживання раси, він і досі, я от нещодавно сперечалася в Фейсбуці з приводу цього, він досі споживається, він закріпився досі в умах, що, типу, крайні націоналісти, вони расисти. Ну, це смішно. Ганя, я скажу зразу, в українській мові слово «раса» дуже довго означало національність. Не расу, а національність. Шевченка, коли кажуть «расовий собака нашої української раси», то мається на увазі, що породистий собака української національності. Ну, багатьма, да, це сприймається саме як расист в негативному значенні і споживається так, саме не в тому значенні історичному, яке це по-перше. А по-друге, у мене досвід сприйняття образу Бандери був від моєї мами і моєї свекрові. Моя свекров була з Вінниччини, а мама з Уралу. І от та свекров, коли ми з нею до Майдану ще говорили про Бандеру, вона каже: ні-ні-ні, що ви, це ж такі злочини вони вчиняли на Вінниччині, я чула від бабусі. Я чула від матусі, а моя мама з Урала, яка не споживала цю пропаганду, яка приїхала вже в віці там 12-10 років, переїхала в Україну, вона, в неї мізки не були засмічені цією пропагандою. Їй було легше сприймати, як не дивно, образ Бандери. Вона якось, як тільки відкрилася більше інформації, вона почала читати, і для неї не було це проблемою сприйняти його як героя національного. Ось така різниця поглядів на Бандеру між українцями і навіть росіянами з Уралу етнічними, які приїхали і які нічого взагалі не знали про Бандеру до того. Я тут хочу сказати, що я трошки прокоментую до того, як я розкажу про те, що я знала, прокоментую моїх колег попередніх. Ну, по-перше, от коли кажуть, ми всі, ні. Ну от я живий приклад, що не всі. Я ніколи не була Снігурочкою, там, Дідом Морозом. Я не вірила в ці казки. Перший раз, це як переказ живе в мене в родині,
скільки там було мені, 3-4 роки, значить, сусід у нас в нашому будинку вирішив дітям, значить, побути Дідом Морозом сам, значить. От він приходить, відкриває двері, там, що-то таке починає там говорити, а я кажу, а що дядя Вадя, ватою обліпився? Вот это на цьому у мене Дід Мороз почався і закінчився. Все. І всі ці радянські, значить, ритуали. У мене цей ритуал, звісно, існував в якійсь формі, але як перенесений ритуал, вот этого, вот, все-таки, ну, у мене в родині було Різдво аж два, значить, різних, і Маланка, і, ну, все це якось, все-таки Новий рік був, ну, другорядним у порівнянні з тими святами, але... А у мене, наприклад, існував абсолютно такий переказ. Я була здивована, що, наприклад, Оксана його не чула. Скажіть мені, решта колег, чи чула, чи ні. Здравствуй, жопа, Новий год, приходи на йолку. Це був дуже такий популярний, значить, переказ, який, в принципі, означав, ну, приблизно, як зараз капітан очевидність. Да? Здравствуй, жопа, Новий год, ну, що ти цього не знав? Ну, типу, як от таке негативне здивування від чогось. Ну, і ви розумієте, що в цьому вже закладено відношення до того нового року, безумовно, в цьому перекладі. Це дуже було популярний такий вислів, і для мене було, оскільки я з ним виросла все життя, то для мене було дивно, що хтось його, значить, не розуміє цього вислову. А так, ще, до речі, хто буде нас дивитися, прокоментуйте в коментах, чи ви його знали, чи ні, звідки ви, з яких, от, цікаво дуже. Так от, мені дуже рано пояснили різницю між святами і праздником. Свято – це свято, а праздник – це праздність російською мовою, коли нічого не треба робити. Я не могла зрозуміти, чому це праздник, коли, от справді, жінки, значить, гарують, та й не тільки у мене, і чоловіки брали участь в цьому самому, значить, ритуалі, значить, створення величезної кількості їжі, яку потім ніхто доїдали ще тиждень. Я його ніколи не розуміла, цього ритуалу, досі не розумію. Тому, ну, не всі. Плюс ще от в цьому, от, у мене дивився тато, наприклад, от ці новогодні привітання тих генсеків вічних, тільки щоб подивитися, чи що змінилося. Ну, з точки зору інформації. Він вважав, що там можна щось знайти в тій інформації, а це фактично то, чому навчив і його, і мене, значить, мій дід, його тата, той самий Бандерівець, Петро Іванович Зубар, який, власне, навчив і мене, і його читати інформацію, ну, от, не так, як, ну, не бажання чогось, от, виходить генеральний секретар і несе якусь фігню, або президент несе фігню. І не то, що він там чомусь там поздоровить, давайте за це вип'ємо, а знайти, що нового, що змінилося за цей рік, яка там нова інформація. Ну, так само він вчив дід мене читати, наприклад, Остапа Вишню. І оце вибрана Остапа Вишня. Це видання, по-моєму, 54-го року. Дід знав особисто Остапа Вишню, але, звісно, що я його не знала. І в цьому виданні, власне, можна було дізнатися про прізвище Бандери і хто він. І так я, власне, це і дізналася. Звісно, я знала, що у нього день народження 1 січня. Про Остапа Вишню колись, я сподіваюся, ми поговоримо про такий гумор подвійного використання в українській, значить, в Україні. Але, от, наприклад, я читаю просто, значить, це ціле в цій книжці. Вона, бачите, зачитана, вона реально зачитана. Дід мене вчив по ній. Причому тут є підпис ретельно замальований. Я спробувала прочитати. Це, власне, подарунок того самого Губенка, мого діду. Тобто Остапа Вишні діду, чому замальований, не знаю. Так от, тут є цілий розділ, який називається «Українська самостійна дірка». Це така погана, значить, це як описувалися погані націоналісти. Але як мене вчив читати цей дід? Ну, от тут написано бла-бла-бла, і написано таке. Отже, зовсім не дивно, що на сторінках одного паперового клаптя, що зветься, слово клаптя викреслюємо, що зветься українською націоналістичною газеткою «Українське слово». Ага, побачиш, це важливо. Одна дуже самостійна підписака взяла і заголосила. Погано ми ще знаємо історію України, її героїчне минуле. Тож тепер докладемо всіх зусиль, щоб. І дід мене каже, і от ми маємо докласти всіх зусиль, щоб. Тут же є, звісно, і про Бандеру інформація. Саме інформація не навколо написана, інформація, а називається, значить,
щось там, і є, значить, як це називається, епіграф, да, і написано. А Бандеру хіба не заарештували німці? Хіба він не сидить у німецькій в'язниці? Зойк щирого бандерівця. Ну, правда, заарештували, сидить. Тобто в цьому всьому фігні знаходилася, дідам знаходив, він мені вчив, як знаходити тут інформацію і відділяти її, власне, від барахла, якого було навалом отакого. От і так само, значить, дід, як тепер я знаю, він був не один, вчив, значить, шукати таку інформацію в журналі «Перець», бо це був єдиний, значить, джерело, єдиний, значить, гумористичний журнал. Ми часто його використовуємо в наших «Савках», український гумористичний журнал, який старший, ніж його аналог «Крокодил». Він раніше з'явився, то крокодил садрали з перця. От ми в перці могли, наприклад, побачити таку картинку, яку я, навчена дідам інтерпретувати знаки і слова інакше, сприймала як абсолютний позитив. Антирадянщина – це хорошо, антикомунізм – це хорошо. І от ця от апологія жидобандерівців, одно з них – бандерівець, другий – значить сіоніст, вони біжуть разом, їх доволі багато зустрічається таких. А, ну, пардон, це свіжий твір Андрія Ярмоленка. Бачите, Новий рік починається з мене, Степан Бандера. Це спеціально я підібрала, це дуже красиве в Празі є музей комунізму, і от як вони зображують Діда Мороза. Ну, насправді дуже правильно, тому що в цій совєтській, комуністичній, соціалістичній ідеології він справді це був, ну, от образ смерті в якому сенсі, а не образ відродження. Тому що то, що говорила, ну, от ще із перця карикатура теж того самого сіоніста і українського націоналіста. Ну, я не знаю, як сприймали інші такі картинки. А я сприймала їх дуже позитивно. Сидять два класних чувака. Подивіться, вони класні. Вони бухають, їм хорошо. У один антирадянщина, другий, я навіть не пам'ятаю, що там написано, що-то там таке, по-моєму, самостійна держава Ізраїлі, то друге дуже погано. Ну, класна картинка, що тут взагалі плакати? Да, і Радіо Свобода, це круто, я її завжди слухала. Ну, і ще один приклад цього ж, ну, я дуже любила саме цей випуск, саме цей, значить, саме цю картину, я її завдяки діду читала не так, як читали от ці так звані всі, яких не існувало всіх. В Совєтському Союзі не існувало всіх, розумієте? Це була, ну, це був ідеологічна зброя, казати «ми всі». Ну, нема всіх. От я виросла в абсолютно іншій обстановці, я не була як всі. І дуже рано мені, значить, мої вихователі це і довели, і навчили. Я, якщо у мене є якісь в житті там каяття, що я поводила себе колись там в юності чи в дитинстві як всі. Це погано бути, як всі. І ще я тут хочу сказати, що існував от этот от ритуал досі молитися телевізору на Новий рік. Тобто, дивіться, значить, фактично, що зробили совки? Вони ж робили свою релігію, фактично, де-факто. Вони пробували робити свої, значить, ритуали. І от этот ритуал зустрічі там нового сонця, да, про який Оксана згадувала, значить, ну, то більшість народів, так чи інакше, якісь свята прив'язували до подій там на небі, на землі і так далі. Ну, зима починається, до речі, абсолютно не в совку, а в абсолютній більшості народів зима починається там 21-22 грудня, коли сонце, значить, зміняється на зріст. Це, здається, називається день зимового сонце чого-то, сонцестояння, да, здається, ну, мене колеги поправлять. Да, і те саме, і це, ну, там певні ритуали, там треба от то, що казати, там, відрінути старе, там, зустріти нове і так далі. Беремо це, переносимо чомусь з якогось бодуна на 1 січня, от ті самі ритуали, і навіть робимо свої ритуали, це, наприклад, значить, замість якогось там перуна, да, чи, значить, образу сонця, чи якогось там образу жінки, матері і так далі, ми будемо молитися телевізору. От сидіти, і натурально це виглядало, що от сидять люди за столом і моляться цьому телевізору. От втупилися от в цю от хрень, яка там була. Я одразу можу сказати, що я з от цього от в цьому, значить, ритуалі, останнє скажу і передаю слово колегам, мені подобалося тільки одне. Там була така цікава хріновина. Якщо досидіти до 3-ї години ночі,
дочекатися, то там була мелодія зарубіжної естради. І там можна було побачити Фрідріхштадт-палац або як-то Олександр-плац-балет. Це німецький, значить, це ГДРівський. Там можна було, там показували не тільки мелодії соціалістичних країн, а й деяких капіталістичних співаків, які чомусь Савок, значить, затвердив. Типу там Джо Дассена, от сувенір, да, сувенір, ля-ля, як його звали, і так далі. І це було єдине, що в цьому безумному, значить, новорічному ритуалі я могла споживати. Але це теж була дуже маленька така, ну, як це сказати, дуже маленький був насправді радість від того всього. Да, Вітя каже, Деміс Руса, Вітя, будь ласка, а далі у нас Лора давно хотіла що сказати. Я это вот про праздність. Пардон. Я трішки знаю болгарську, так от у них є така дихотомія стосовно жінок: беременна і праздна. От праздность в мові наших медведей северних – это тоді, коли людина не включена в свою основну життєву задачу. І тому, розуміючи, що, в принципі, релаксація потрібна, от Совок і давав от эту вот новорічну ніч побути праздними, щоб потім знову всі настройки комунізму. Вот. Да, до речі, в цій мелодії ритму зарубіжної естради ще абу крутили. Uh-huh. Да, вот, абу крутили. Happy New Year, по-моєму. Так що, в принципі, да. Це, ну, знаєте, от, є таке поняття відпустити трішки поводок. Ну, от собака на ціпку, да? От зробити цей ціпок на короткий час дуже довгим, щоб вона, собака той, побігав по дворі, покачався там, і те саме. Ну, оце був новий рік по-совєцьки. Ну, знаєш, Вітя, я, в принципі, продукт такий Савка, тому що в моєму дитинстві період соціалізації в садочку – це ці безумні сніжинки, хлопчики – пучок вати, перепрошую, в дупу, і ти вже зайчик. От. І, але найкращі, в принципі, я вам розкажу, як я познайомилася з Степаном Андрійовичем. Зрештою, така ремарка до Оксани. Не лише Карпати. Бо я, коли батьки сиділи, я любила з ними довго сидіти, коли вони там за столом зустрічались не тільки в Новий рік, і вони розказували і про Слобожанщину, і на Донеччині повстання. Я вперше від них, потім я вже була доросла, ми з мамою підняли, я почула про якутських конфедератів, про якутське повстання в 30-х роках, бо в тата був друг. Національно-визвольні рухи практично були по всьому Совку. Але якщо ми говоримо про Україну, то українська повстанська армія, мельниківці і бандерівці – вони були практично по всій Україні. Друге діло, що дуже успішно вибили і якось спогади відсунули туди тільки, в Карпати. І зрештою в мене та колядка, що я вам кинула, у Різдвяну ми нічку намело замети, повертали з лісу хлопці з кулемету. Мені було дивно. Але зрештою Бандера. Коли наступило 1 січня, татів друг якось необачно підняв за Бандеру. А я то знала тільки 12 стільців. Бендер, Бандер, я маму перепитала. Ні, не маму, когось дорослого. І він сказав провідник. І завдання мого дитинства на довгі роки, коли ми подорожували, побачити того провідника Бандеру в поїзді. І я ставила батьків дуже в незручне становище, коли питала, а цей провідник – це Бандера? І вони, ну, якось так поводились, ну, знаєте, мені нічого не говорили. Потім, коли я вже стала доросла, в принципі, ну, відкрилася ця ляда, коли можна було говорити, ще був живий тато, він помер в 92-му році. До того ми почали говорити про це. Ми говорили про білоруську повстанську армію, була така в Білорусі. Ми говорили про чеченських повстанців.
Ми говорили про лісових братів Балтії. Вони в 88-му, здається, в Естонії, вони вже проголошували свою незалежність, вони вже виривалися звідти. І от такі от штуки, от знаєте, такі подвійні свята, як в тому от фільмі, да, я не бачила «Високий перевал», у мене батьки, коли такі йшли фільми, ну, лінчування, вони мене відправляли, щось треба або уроки робити, або щось підмітати, знаєте, щось знаходили мені не сидіти перед телевізором. Але дивіться, ви бачили священник, то не московський священник, не православний був. Ми вгадали, в принципі, що той священник, да, ну якось інтуїтивно, бо в Радянському Союзі, якби він вийшов там в рясі, от така подвійні стандарти. Тобі відкрили трошки ляду, показали зарубіжну естраду. Аба, це в мене було, ну, певно, єдиною новорічною піснею. Не знаю, коли як я її почула. Ну, потім вже аналізувала, що в лісі темному, ще якісь були пісні. Но новорічна це була Happy New Year чомусь. Вона була безумно, знаєте, як вікно в інший світ. Певно, Аба трошки доклали цвяхів, до, щоб совок заколотити, тому що, розумієте, ми ж списували з тих кліпів мелодії ритми зарубіжної естради, ми ж списували ото кидання, ото безудержне весілля від сіх до сіх, тому що то був інший світ, то була екзотика для нас. І знов-таки Степан Андрійович, знаєте, те, що виходило тихенько з отого підпілля, я просто переконала, що чи не в кожній другій українській родині знали про повстанців, які діяли на їх території і розказували тихенько, по умовчанню ми це з хати не виносимо. Так як я шукала отого провідника Бандеру, так інші діти знали, проте уживались оцих, ну, тампон ватний в жопі і українська історія. Колядки, і потім спустив голову на лінійці, теребиш собі галстук. Але насправді оці зайчатки разума, в кожного в нас оце от передавалися вони. І зараз мені сьогодні мій племінник з Нікополя написав, що у них завтра хода. І знаєте, певно, найкраща новина сьогоднішнього ранку. Тому що Дніпропетровщина, Надніпрянщина, також місця, де була наша українська повстанська армія. І зараз дуже класно було і для тих, хто нас слухає, можливо, розпитати в своїх, як звали повстанців з їх містечка. Бо дуже важливо, коли ти молишся дідушки Леніну, знати імена своїх прадідусів, коли жили, вони справді були твоїми дідушками, чим вони жили. Можливо, докопаєтесь до чогось цікавого, всі разом докопаємось. Я про всяк випадок хочу сказати, що, ну, нас же дивляться не тільки українці, тут привіт Гриші Шарапову, білорусу, ми обов'язково зробимо, значить, програму, зберемося в новому році, багато чого зробимо. Тут знову такі, от, це, от, значить, затягує, знаєте, всі про Новий рік, і всі давайте щось робити з Нового року, а що саме з 1 січня? Чому, блін, не з 20-го? Чому не з 7-го? Ну, чого раптом саме так? Але зробимо. Розумієш, Наталка, з 1 січня, бо Степан Андрійович народився. Да, безумовно. Від нього так, гарно починати відео. Да, абсолютно, так. Да. Тут це хороша дуже така мотивація. Так от я хочу сказати, що хода – це смолоскипна хода на день, на честь дня народження Степана Бандери. Це вже традиція, яка по великим містам давно ходить. А от до Нікополя, я не знаю, мабуть, вперше дійшла, це дуже приємно, моя баба сама родом, ну, близько під Нікополя, вона вчилася в училищі педагогічному в Нікополі, там і що там, навколо цих переворотів, значить, всіх більшовицьких в ті часи. І я пам'ятаю, що коли ми, ну, як... навчили, не навчили, передали цю традицію в Покровськ, який тоді ще був красноармійським, це захід Донецької області, десь там Нікополь, відносно близько до того. І вони почали кожного 1 січня проводити заходи, значить, і читання спеціальне просвітницьке на честь провідника. Це було дуже приємно, і купа народу не вірила, що правда на Донбасі.
А коли наш Віталька, по-моєму, в 2013 чи 2012 році провів в Краматорську підпільний футбольний турнір, значить, на честь між ультрасами, значить, Шахтаря Донецького і Чоку Кіму, значить, підпільний футбол на честь футбольний матч на честь Степана Бандери, то наш головний бандерівець в нашому організації не повірив, що це може бути. Він потім каявся, він думав, ну як же ж. Але воно доходить, і це дуже приємно. Я хочу сказати, що в цій книжці, значить, Остапа Вишні, є прекрасні слова. Ми досі не знаємо, чи був Остап Вишня бандерівським агентом. Можливо, і був. Але тут є такі шикарні, значить, у нього тут шикарний фельєтон, великомученик Остап Вишня. Нібито, значить, що хтось пустив, значить, таку чуйку, що бандерівці, значить, типа розстріляли, значить, Остапа Вишня, так він, значить, розказує, що його насправді не розстріляли. І от як його розстрілювали, він пише: "Розстрілять", кричить, "розстрілять", як такого вже націоналіста, що і Петлюру перепетлюрів, і Бандеру перебандерив. Давайте, колеги, хто ще хоче, Оксана, давай. Я, значить, обвішана дротами, скажу так, що Остап Вишня, формально він там був чи не був в організації, але це ніби кожної порядної людини якийсь такий був моральний обов'язок, якщо є можливість щось робити, хоч щось, то все-таки люди намагалися це робити. Тому що, ну, наприклад, у мене куратор КГБ, куратор був полковник КГБ Іван Заєць, це якраз та людина, яка музей краєзнавчий зробила, і яка мені в 89-му році сказала, що «Що, Оксаночка, ти там за Україну організовуєш? Роби, Оксана, бо так і треба. Ну, ми українці, так і треба». Тобто різні-різні люди, вони намагалися щось робити, тому що ця держава була справді злом. От СССР – це справді сама по суті. Підмурок – зло, стіни – зло, дах – зло. Все, що всередині – це було зло. І це, якщо людина хоч трошки починала думати і хоч трошки звільнявся вільний простір для неї, то вона мусила щось зробити, щоб це зло хоча б похиталося. І я тут хочу ще згадати такий мем про Вінницьку область: автомат свій брати чи дадуть. У мене моя сусідка поступала в 80-ті на початку в Дніпропетровськ в університет. І коли побачили, що вона з Вінницької області, то її питають: "Батько вже здав автомат?" А вона не може зрозуміти, який автомат, про що її питають. І це був ніби такий мем, що Вінницька область – це бандерівці. І цей пазл в мене довго не складався, хоча вже не раз розповідала, як УПА проходили через Лисогірку і таке інше, і знайома з багатьма людьми. Але потім я зрозуміла, звідки ці ще автомати ведуться. Вони ще ведуться від атамана Гальчевського з Шепелем. Вони йдуть від повстанського руху, коли був такий повстанський рух, що не могли ж тут нічого зробити і мусили провести українізацію. Тобто звідти воно йде, що фактично в кожному селі, в кожній хаті ці люди з ними страшно розправились в 37-му. Я вчора якраз перечитувала ці спогади директора, в тому числі директора школи, в якій зараз навчається мій син. Тобто що з ними, ті, хто дожили, що з ними робили в 37-му в НКВД? Що з ними робили? Це волосся дибки стає. Це не просто їх розстрілювали, це просто людей закатовували за те, що вони боролися проти радянської влади. І 1 січня – це гарний день для того, щоб подякувати цим людям. Чоловікам, жінкам, всім, хто боровся, щоб їм подякувати. Я на кінець хочу сказати таке. Совку страшенно не поталанили в Україні. Ну, так. Навіть Голодомор нас не вбив. Но день народження Степана Андрійовича Бандери 1 січня – це такий ляпас. Адже до них хто приходив 1 січня? Дід Мороз, генеральний секретар, председатель Президиума Верховного Совета, председатель Совета Министров. Зараз до них хто приходить? Дід Мороз, товарищ Путін,
товариш Мішустін, ну і другі дорогі товариші. На превеликий жаль, в Україні ця блядська, совєтська традиція іще й досі існує. І сьогодні, скоріше за все, там, де буде включений телевізор, ви побачите рожу товариша Зеленського. А може іще кілька рож, які теж полізуть вас поздоровляти. Вимкніть нахер телевізор, включіть Happy New Year, і хай живе Степан Бандера. Він за Україну в бій нас поведе. Happy New Year. Добре. Ми маємо з чого починати рік, і привід у нас просто залізний. Я щаслива з того, що наші діти ходять, ну, не валяються першого після олів'є і безсонної ночі, а ходять на ту ходу привітати видатного українця. Я рада, що Степаном Андрійовичем лякають на російщині навіть яких там рускоязичних младенців. Розумієте, який треба мати страх, яку мати треба амбіцію, щоб присвоїти собі нашу Україну, нашу історію, ну так, безсовісно вкрасти і абсолютно лякати невід'ємною частиною нашої історії всіх своїх людей і людей навколо, і переконувати, що то воно, ну також подвійні стандарти, то, що завжди робив Савок. І Новий рік перед Новим роком, календарним Новим роком підводять якісь підсумки, то ви собі їх підведіть. Якщо кришите олів'є, то накришіть, будь ласка, бо вам буде просто тупо смачно. Якщо маєте що випити, то покладіть або нагрійте, або охолодіть, що ви там, як ви його п'єте. Але майте клепку в голові, тримайтеся берега, розумійте, що ми українці, бо ми того варті. Бережіть Україну, бо її не буде, нас не стане, як би ми собі не були. Якщо ми її донесли через такі тортури, сука, справді тортури, тому що над нами насміхалися, знищували, робили все, що завгодно. А нате, хлопці, вам середній палець правої руки, як показують американці, або дулю, як показуємо ми. Так що не всеремося, щастячка, здоров'ячка, смачної куті, а до Різдва ми ще побачимося, ще якщо ви вийдете з піке в новому році. На ходу першого сходіть. Па. Добре, тоді я продовжу. Я дійсно дуже рада, що наша родина пройшла таку трансформацію. Хоча мій тато був українець, він завжди був українцем, навіть в Радянському Союзі зберігав таку сатиру щодо радянської влади. Він вдома міг аналізувати і говорити те, що він думає. І, напевно, він зародив саме у мене любов до всього українського, української держави і так далі. Він мрів, щоб хоча б його онуки розмовляли українською мовою. Ось його родина перейшла нарешті на українську мову. І наша родина звільнилась від тих радянських свят, і ми не святкуємо ні 8 березня в тій традиції, які це святкували в Радянському Союзі. Ми не святкуємо 23 лютого, ми багато чого не святкуємо, ми звільнились від всього того, і для нас найголовніше починається свята Святого Миколая, який приходить до дітей. І діти не знають, що таке, забули. Точніше, що таке Дід Мороз, і я дуже рада, тому що в моєму дитинстві головна мрія здобути того ватного Діда Мороза білого під ялинку, бо мені не могли його купити. І я на зароблені гроші, які я перші гроші заробила десь 14-15 років, я купила собі того Діда Мороза і раділа за всі гроші.
І це насправді ну, страшне, що дитина мріяла всього лише про Діда Мороза під ялинку. І ті подарунки в газеті, які були які дарували один одному, і ті традиції, яких ми були позбавлені тієї казки, яка могла бути у дітей, тієї загадковості, все було передбачено. Що було загадувати на Новий рік? Все було заздалегідь відомо. Як ти проведеш цей Новий рік? Робота, школа, позакласна робота і так далі. Не було нічого передбачено. Я зараз не можу передбачити свій Новий рік, як воно буде. Я планую майбутнє, але багато чого трапляється того, що невідомо мені. Чого я була позбавлена в Радянському Союзі. І, звичайно, образ втомленої матусі, яка цілий рік готувалася, діставали їжу і не торкалися до Нового року, там майонез в холодильнику і так далі. Але я насправді рада, що мої діти знають, хто такий Степан Бандера. Вони насправді читають історію і цікавляться. Насправді, ще один момент. В моїй родині так вже сталося, що на всі такі радянські свята хтось народився. На 9 травня народився мій тато. І ми, тобто, головним святом для нас це ніколи не було. Так нам пощастило. Тому я була позбавлена всього того помпезності цих свят. І мої діти зараз не знають взагалі багато чого, що, через що ми пройшли. А нам важливо це довести їм, донести цю історію, щоб це не могли їм потім у вигляді пропаганди преподнести, як це було щось казкове і розповісти іншу альтернативну історію. Я завжди розповідаю, і в нашій родині прийнято згадувати, яким був Савок, хоча молодь іноді каже, ну досить вже згадувати про Савок. Так ось я скажу, що не досить, мабуть, треба завжди пам'ятати про те, чого ми були позбавлені в цьому Савку, у тому числі нашої історії, яка приходить потроху до багатьох людей. Ми всі були позбавлені свободи вибору. І сама головна свобода вибору – це які свята ти хочеш святкувати, а які ти не хочеш. От я не хочу святкувати Новий рік, і ніхто мені навколо, нічого не нав'яже абсолютно. У мене є величезний вибір всього чого. Я хочу святкувати Різдво 25 грудня, ну як весь цивілізований світ, вибачте. Ну так я буду святкувати Різдво 25 грудня. І тут, розумієте, саме головне, от не тільки історія і пам'ять, яку ми вибороли ще й свободу совісті. Тобто свободу сповідувати ну, ту релігію, яку людині хочеться, або ніякої. І це дуже важливо розуміти. Ганя, ти що? Да, я хочу ще додати. Мене не було на ефірі Савка до Різдва. А така маленька ремарка до Різдва, що я не знала в радянському дитинстві, що таке Різдво. І моя родина, в принципі, не знала, але завдяки моєму так названому хрещеному, ми доторкнулися все ж таки до Різдва, тоді записували дітей, ну, в мене був такий татов друг ще шкільний, а тато народився в Харкові, точніше, жив в Харкові в районі Герцена, так званого, поселення Герцена. І там зберіглися, там були приватні будинки, там зберіглися, там переважна більшість там етнічних українців жили, так сталося, і зберіглися ці українські традиції.
І до нас ходив тата вдруг з кутією на Різдво. І мама не знала, що з цією кутією робити. Вона її ставила в холодильник, а потім вона себе досі корить за це і каже: а треба ж було з ними все це їсти і так далі, і вітати їх. І це в неї залишилось такою невеличкою травмою, що вона тоді не так поводилась і не знала тих традицій, які повинна була знати. А так ми доторкались трошки до Різдва. Вони приходили, казали: з Різдвом, кутя вам. Ну що ж, шановні колеги, дякую вам за чудові спогади. І я на завершення хочу сказати, хочу нагадати нам, тим, хто зараз в ефірі, і тим, хто нас слухає, що зараз у нас набагато кращі умови, ніж у тих людей, які були в схронах, в підпіллі, які мовчали, бо боялися проявити активність, які мусили писати метафоричними оцими виразами, як Остап Вишня. Ми маємо набагато більше можливостей для розвитку власного, для побудови власного життя і набагато більше можливостей для розвитку і побудови української держави, для розвитку української культури, для відродження української історії. Давайте не чекати 1 січня. Давайте використовувати кожну мить, яка у нас зараз є, для того, щоб Україна була такою, яку нам хочеться бачити, вільною, демократичною, культурною, розвиненою економічно, щоб це була країна, де права і свободи людини гарантуються. Щоб це була країна, де існує довіра між державою і громадянами. Не чекаємо, коли там хтось народиться, а працюємо вже зараз. І батько наш Бандера – Україна-мати. І як написав Сергій Матвінюк в коментах, «Happy New Year, Happy New Year, провідник Бандера, бій нас поведе».